справа за коробкою, справа, справа. Зарапушим, зарапушим. Готовий хіпсе? Лаки, я М7 трипну дав. Ще один може все бути зліва. Кинь! Він не знає, що робити, він знає, що він розгублений, братан. Він розгублений. Він просто розгубився, бро. Бро розгубився. Це чель! Дай гока. Бро, гнімся, бро, бро, бро. Окей, сар. Хай канає, канає. А ще один, бро, закінчилось. А ще один, братан, може? А, ще один, бро, ще один. Можна це чель. Ні, бро. Ой, що у дітка коїться? Найс, найс! От лайно!
спать. Вообще, надо спать. Что ведро быть? Что ведро быть, блядь?
kažeš? Vamo zavtra šeša se. Руки не працюють, вилітає. Ё-моё! Чего себе!